Міська влада звернулася до уряду з вимогою терміново реставрувати міст Патона. Як йдеться на сторінці Київської держадміністрації, відповідний лист підписав мер міста Віталій Кличко. В КМДА нагадали, що 2021 року за наполяганням Міністерства розвитку громад місто передало міст Патона для ремонту у проєкт «Велике будівництво». Столична адміністрація неодноразово зверталася до профільного відомства з проханням невідкладно вжити заходів з реставрації мосту, однак жодних робіт для поліпшення стану споруд так і не було проведено, зазначається у листі. Зауважу, що міст Патона експерти визнали неробочим ще під час обстеження, яке проводилось 2018 року.